Ретро-заїзд Балтійським шляхом. У Вільнюсі десятки вантажних автомобілів рушили у символічний пробіг. Його присвятили 30-річчю акції «Балтійський шлях», коли жителі Литви, Латвії та Естонії вийшли на вулицю і утворили живий ланцюг на знак проти окупації балтійських країн Радянським Союзом та злочинів тоталітарного режиму. Ланцюг тоді розтягнувся майже на 600 кілометрів і об'єднав три столиці. В акції взяли участь близько 2 мільйонів людей. Тепер цей маршрут відтворять ретро-авто.